Нещодавно я вам розповідав про 8К-телевізор від Samsung. Samsung Neo QLED 8K QN900C. А сьогодні давайте ж поміркуємо на тему, а чи потрібна сьогодні 8К роздільна здатність і що з нею сьогодні робити. Це відео виходить за підтримки компанії Samsung, за що ми їм дуже вдячні. Давайте згадаємо, які стандарти роздільної здатності були за нашого життя і скільки часу йшло на їх зміну. Пам'ятаєте DVD? Це 480 чи 576p. Він виник у 1996 році. Далі був Full HD, він пішов у маси з 2006-го, а 4K у 2016 році. Хоча перші 4K телевізори з'явились навесні 2013 року, популярність вони почали здобувати пізніше, лише після виходу UHD Blu-ray. Бачите, роздільна здатність як формат приблизно змінювалась раз на 10 років. А якщо враховувати, коли вона йшла в маси, то часу йшло ще більше. І тут бам! 8К. Навіть у нас на оглядах на кедрі перші 8К телевізори почали з'являтись 2019 року. А це всього через 3 роки після того, як 4К став більш-менш популярним. Я навіть подивився тодішні наші огляди і вже навіть і не згадаю, як це було, але я сам тоді кажу, що навіть на Нетфліксі повноцінного 4К контенту було дуже і дуже мало. В основному це були апскейли з 1080p. Сьогодні, звісно, ситуація краща, але з 4К. Контент з 4К знімають майже всі ютубери. І, звісно, кіно також легко дивитись в такій роздільній здатності. Але чи вчасно 8К прийшла в маси? Для справки, 8К – це роздільна здатність екрану, що в 4 рази більше за 4К і в 16 за Full HD. Вона становить 7680 на 4320 пікселів. Ну що ж, давайте розбиратись. Я думаю, всім зрозуміло, що ще тривалий час 8К буде саме преміум-сегментом. І цьому є доволі прості пояснення. І вони пов'язані не тільки з ціною, до речі. Наприклад, більшість людей з нормальним зором легко відрізнить роздільну здатність 720p і 1080p. Менше людей відрізнить 1080p від 4К, але все ж таки це помітно. А от на умовних 55 дюймах відрізнити 4К від 8К майже неможливо. Треба прям підійти до екрану і роздивлятись пікселі. Реальну різницю можна помітити на великих діагоналях, вище 75 дюймів. Саме тому такі телевізори і коштують багато. Поки виробництво матриці з 8К не подешевше, робити таку роздільну здатність на менших діагоналях просто недоцільно. Бо покупець краще обере 75 дюймів з 4К, ніж 8К на 55 дюймах. Тож так, тут ми розібрались. Якщо ви шукаєте дешевий телевізор, то це просто зрозуміло. 8К поки що чекає. Не варто. Да і нема особливої потреби, тому що на відносно невеликих діагоналях 4К роздільної здатності буде предостатньо. Але тепер подивимось на іншу ситуацію. Наприклад, у вас величезна вітальня, чи ви собі робите навіть окремий домашній кінозал для родини і друзів. В такому випадку розглянути телевізори з гарною якістю і з великим екраном вже більш доцільно. І тут якраз можна подивитись на 8К роздільну здатність. Давайте подумаємо, чому. Перше, телевізори купуються на багато років. Не на рік, два і дуже часто навіть не на 5. Колись я бачив статистику, що в середньому телевізори оновлюються раз на 8 чи навіть 10 років. І от тепер просто уявіть собі ситуацію. 10 років назад ви обираєте собі телевізор. Є більш доступний з Full HD дисплеєм і є 4К. Він, звісно, дорожчий. Але чи пожалкували б ви зараз, що купили тоді трохи дорожче 4К? Розумієте, за ці роки оця різниця в ціні, вона б розмилась, бо вона там не в 2, не в 3 рази. Контенту в 4К в певний момент стало набагато більше. Зараз він майже усюди. Будь-який відеоблогер, як от ми, наприклад, на YouTube знімає в 4К. І, звісно, з часом ви зрозуміли б, що зробили правильний вибір, тому що вам не треба міняти телевізор. Те саме зараз, в принципі, відбувається і з 8К. Зараз можна переплатити, якщо ви обираєте саме великий телевізор, але з часом, за період життя 8К, контенту стане набагато більше, ніж зараз. І вам не доведеться думати про заміну телевізора. До речі, заміна такого великого телевізора
це, знаєте, не те саме, що поміняти смартфон чи навіть ноутбук. Бо це вже свого роду інсталяція. Його треба якось розібрати, спакувати, не кожний зберігає коробки, бо вони теж немаленькі, якось доставити до нового там власника, собі щось нове замовляти. Тобто це прям ціла процедура. І якщо ви заздалегідь зробили правильний вибір, то вам не треба буде витрачати як мінімум час. Друге, що ж таки можна дивитись на 8К? А дивитись можна відео на YouTube, там вже є підтримка 8К. І, до речі, цікаво, що минулого разу, коли я розповідав про підтримку 8К на YouTube, в браузері вона була, а от в застосунках для Smart TV ще не було. От зараз вона вже є. Так, контенту не прям мільйон, але як мінімум на каналі 8K Video з Ultra HD є величезна кількість якісних красивих 8K відео. Та й деякі блогери вже знімають в такі роздільні здатності. Третє, навіть якщо у вас немає вихідного файлу з 8K, сучасні телевізори вже давно не є просто дисплеєм з приймачем і декількома роз'ємами позаду. Це справжні комп'ютери зі своїми власними операційними системами. І процесори в телевізорах достатньо потужні, щоб на ходу збільшувати роздільну здатність контенту. Наприклад, у телевізорах Samsung Neo QLED 8K встановлені процесори Neural Quantum 8K. Він аналізує звук і зображення. Процесор може перетворити зображення до 8К роздільної здатності, але не просто розтягуючи картинку, а оптимізуючи чіткість, контраст і зменшуючи небажані шуми і розмиття. Все відбувається завдяки штучному інтелекту. От зараз буде декілька хвилинок задротства. Я коли сам розбирався, як відбувається цей апскейлінг, чи це не дійсно просто взяли і розтягнули пікселі, мені прям сподобалось, бо там все непросто. І головне, що все відбувається, прямо на льоту. AI Upscaling збільшує зображення до роздільної здатності 8K завдяки розширеному машинному навчанню і нейромережам. Спочатку вхідне зображення аналізується, визначаються деталі, текстури, шуми. Далі AI звертається до величезної бази даних з зображеннями високої чіткості і визначає, як кожний елемент повинен виглядати в більшій роздільній здатності. Далі зображення збільшується і додаткові пікселі заповнюються отриманою інформацією. Якщо виникають артефакти при апскейлі, AI виправляє. Далі оптимізуються кольори і тон зображення. А головне, як я вже сказав, це все відбувається в реальному часі. Але якщо цієї інформації вам замало, розповім вам трохи про ще одну технологію – Real Depth Enhancer Pro. Вона створена для збільшення ефекту об'ємності зображення. Можна навіть сказати тривимірності. Працює як в фотографії. Думаю, ви знаєте, що є плоске зображення і є об'ємне, навіть коли ми говоримо про двовимірне зображення. Об'ємна 2D поверхні створюється завдяки контрасту і чіткості. Наприклад, от вам для інформації. На фотографії ви звикли бачити об'єкти, що знаходяться далі, більш розмитими, чи якщо вони навіть в однаковій різкості, вони стають такими приглушеними, тобто світленькими, не такими контрастними. А от те, що попереду, воно темніше, контрастніше, і око сприймає це як такий стерео 3D ефект. Тож ця технологія аналізує розташування об'єктів і контурів, збільшує контраст на передньому плані, підвищує чіткість і коригує яскравість потрібних ділянок. Це не псує зображення переобробкою, але додає ефект глибини. І ще трохи про перетворення SDR-контенту в HDR. В телевізорах Samsung Neo QLED 8K є технологія Auto HDR Remastering. Так само на льоту процесор аналізує зображення і додає яскравості і контрастності необхідним ділянкам, завдяки чому ваш контент буде завжди в HDR. Причому це працює не тільки з якимось відеоконтентом, а й в іграх. Звісно, все це можна не використовувати, але будьте впевнені, що штучний інтелект в телевізорах зробив величезний крок у розвитку за останні роки. Але підемо далі, що ще дивитись у 8К. Можна дивитись в нативній роздільній здатності відео, зняті на флагманські смартфони Samsung, бо вони вже декілька років вміють знімати в 8К. І S23 Ultra робив це прямо якісно. І п'яте. Хочеться вірити, що загальнодоступний контент на стрімінгових платформах дуже скоро буде доступний в тому числі і в 8К роздільній здатності. Бо майже все, що сьогодні знімається, знімається в Ultra HD. Тож, чи варто купувати телевізор з 8К панелі вже сьогодні? Відповідь доволі проста. Якщо є гроші, однозначно так. І я навіть кажу це не тільки з точки зору величезного розвитку штучного інтелекту і нейронок в телевізорах.
Це просто зручніше. Якщо є можливість, краще взяти на перед. Причому це не такий перед, що да, ви все одно два рази ще зміните телевізор. Як я сказав, телевізори міняються не так часто. І якщо ви купите сьогодні собі телевізор з 8К, то він буде у вас використовуватись саме в 8К. З величезною, звісно, долею вірогідності. І навіть якщо ви зараз будете дивитись на ньому тільки 4К якісний контент, ну давайте будемо чесними, в чому ви програєте? Тобто ви і зараз отримуєте круту якість з можливістю якісного апскейлінгу, а потім в нативній роздільній здатності будете дивитись 8К контент. Дякую за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Пишіть ваші коментарі, не забувайте про реакції. Ще раз дякую Самсунгу за підтримку нашого каналу. Всім пока!